Реабілітація відтепер стала доступна на первинці. У другій поліклініці Івано-Франківська запрацювало сучасне відділення реабілітації, оснащене новітнім обладнанням, яке здатне заново навчити людину рухатись. Мова передусім про пацієнтів після травм перенесеного інсульту. А таких сьогодні у громаді більше 2000. Добрий рік знадобилося франківським медикам, аби відкрити нове реабілітаційне відділення. Торік закупили необхідне для цього сучасне обладнання вартістю понад 1,5 мільйона гривень. Ще 300 тисяч пішло на ремонт приміщення. Тут є повністю апаратура для відновлення людей з ДЦП після важких автомобільних травм і аварій. Тут є спеціальний такий стильовий підйомник, можна на нього побачити, що він такого зразка, як ми бачили неодноразово у фільмах закордонних, коли людина відновлюється. Тепер у новому відділенні матимуть змогу відновлюватися пацієнти з розсіяним склерозом після перенесених важких травм чи інсультів, хворі на ДЦП та з іншими проблемами рухового апарату. На сьогодні таких понад 2000. Це у нас називається вертикалізатор. Це апарат призначений для пацієнтів, які тільки навчаються ходити, наприклад, після травм, після інсультів. Пацієнт до нас під'їжджає сюди на колясці, і, власне, коли він хоче навчитися знову стояти, в першу чергу, ми допомагаємо йому. Ця кабіна призначена для лікування рухом без медикаментозного втручання. За допомогою даного обладнання ми можемо розслабити певні групи м'язів, пропрацювати певні групи м'язів. Ми можемо давати навантаження силові. Для кожного пацієнта окремо тут складатимуть свою програму реабілітації, залежно від його стану, коригуватимуть щомісяця. У нас тут є спеціалісти, які будуть складати індивідуальний план реабілітації і в нього, власне, вписувати все, що в нас з наявного є необхідне для цього пацієнта. І окрім того, в нас ще працює басейн. Після того, кожних 2-3 тижні проводиться оцінка стану пацієнта і чи ми досягнули того результату, якого прагнули. Якщо досягнули, ми продовжуємо в тому ж напрямку, якщо ні, то змінюється сама схема ведення пацієнта. Нове реабілітаційне відділення розраховане для дорослого населення. Наступного року таке ж планують відкрити і для найменших.